Це перший Е-клас навчально-виховного об'єднання номер 28 обласного центру. Тут навчається 32 учні. Вчителька цього першого класу Наталія Їжак каже, наразі її учні забезпечені повністю букварем та посібником з математики. На жаль, поки що не для всіх ми уроків забезпечення, але, наприклад, букварики та підручники з математики у нас є в повному обсязі на всі перші класи. Не вистачає нам всім однаково ще англійської мови, тому ми в очікуванні. Good morning. How are you today? А це ще один перший клас навчально-виховного об'єднання номер 28. Так тут проходить урок англійської мови. Її викладач Аліна Процюк каже, підручників у них немає. Вивчають англійську лексику за допомогою карток та відео. В принципі, зараз це нам не заважає, тому що є дуже багато електронних носіїв, багато різних сайтів. Якщо є у вчителів бажання, можна знайти будь-що і будь-де, тому що цих сайтів є безліч в інтернеті і матеріали дуже легко звідти дістати, скачати. Ми використовуємо дуже багато відео, багато ігор. Стараємось, щоб це все було дійсно на високому рівні. Навчально-виховне об'єднання номер 28 – єдина школа на Хмельниччині, де у 10 перших класах навчається 301 учень, каже директор департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. І кожного учня потрібно забезпечити друкованим підручником відповідного предмету. На 3 вересня в нас підручників ніяких не було, але до середини вересня нас забезпечили українською мовою, тобто буквариками. Нам дали 357 підручників. До кінця вересня нас забезпечили математикою, теж 356 підручників в нас є. Решту підручників ми чекаємо. Нам пояснюють, що ми чекаємо субвенції Міністерства освіти. Як тільки вони будуть у місті, вони зразу будуть розподілені по школах. Не вистачає підручників у повному обсязі і в інших школах Хмельниччини. Так, букварем та посібником з математики навчальні заклади області забезпечені на 96%. Не маємо лише підручника одного автора з 11 авторів. 10 авторів вже 100% забезпечені. Маємо 96% підручників з математики. Не маємо підручника лише одного із авторів. Не в повному обсязі наразі є підручники з іноземної та предмету «Я досліджую світ». Ми маємо 26% підручників із іноземної мови і 24% підручників із такого інтегрованого предмету «Я досліджую світ». Підручники обирає вчитель, який йому найбільш підходить до його методики, який він вважає найкращим. За словами Олега Фасолі, до кінця тижня необхідними підручниками для першокласників забезпечать усі школи області. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.